вирішила. Я коли працюю над таким матеріалом, от мене запитували про італійську, про те, що мова, діалект дуже близький. Я занурююсь в цей матеріал. Я в нього проникаю, я про нього думаю. Я думаю, що в кіно особливо важливо бути дуже чесною. Щоб це вірю, не вірю, воно працює однозначно, тому що на екрані ти нічого не приховаєш. Це ще в театрі можна сховатися, а на екрані ніяк. І якщо б я була з наклеєними віями, з нафарбованими бровами і з ботексом в губах, то, вибачте, на які заробітки могла б поїхати моя Дарина, так? Тому я і ззовні, і внутрішньо, і мовно, і ходу, і вагітність, це все. Це називається, це, знаєте, ми, ну, можливо, ми вже не знімали так багато поганого кіно, що люди ставлять мені такі питання, які для мене, як для актриси, елементарні. Тому що це називається професія, це називається робота актора над роллю. І це не режисер має мені розказати ніжку вправо, ручку вліво, а я маю прийти вже готова, тому що інколи немає часу на це. І ми знімаємо народження, смерть, середину, фінал. Той епізод, який знімався півтора роки тому, ми продовжуємо через... Це ж треба тримати цей стан, але це або тоді ти актор, або тоді ти не працюєш, ну, не в цій професії.